Новенький Lexus сьогодні на тест-драйві у Сергія Волошченка. І задля знайомства він навіть вирушив в іншу країну. Куди? Давайте дивитися. Гамар Джоба Генацвалі. Ми зараз в Грузії на знайомстві із новою генерацією Lexus LX. Новий LX виглядає брутально. Впадає в око величезна хромована решітка радіатора, яка складається із 7 горизонтальних смуг. Світлодіодні фари BladeScan вміють вирізати авто попереду, аби не засліплювати водія. Версія LX600 пропонуватиметься у нас у виконанні Superior і вперше вирізнятиметься наявністю VIP-салону із розкішними задніми кріслами, які вміють розкладатися майже в ліжко. При цьому праве переднє крісло може від'їжджати вперед на 110 см. До послуг задніх пасажирів – окремий екран, керування клімат-контролем, аудіосистемою, підігрівом і масажером, який має 7 програм. Обидві комплектації для нашого ринку матимуть преміальну аудіосистему Mark Levinson з 25 динаміками. Під капотом LX600 встановлено 3,5-літровий бітурбомотор на 415 сил, такий же агрегат, як в Land Cruiser 300. Він працює в парі з автоматом на 10 передач. Це дозволяє йому спритно набирати сотню за неповних 7 секунд. Та й керується новачок значно краще за попередника. Кермо не здається занадто гострим, від опору до опору воно робить 3,2 оберти, але можна впливати, у нас ж є кілька різних режимів, наприклад, крім еко є комфорт, нормал, спорт та спорт плюс, є ще кастом. Так ось тільки в спорт плюсі ці адаптивні амортизатори затискаються, тому що навіть в звичайному спорті вони їдуть в такому плюс-мінус комфортному налаштуванні. До речі, про крени все. Тепер, на відміну від попередника, ця адаптивна підвіска навчилася гасити коливання, тобто він під час розгону гальмувань менше клює і сідає на корму, і так само нівелює крени у швидких віражах. Раніше такого не було. Тут встановлено амортизатори, які вміють змінювати ступінь жорсткості і піднімати чи опускати кузов. Тобто є додатковий об'єм рідини, який накачується, таким чином піднімається кузов чи опускається, в залежності від того, яке налаштування встановлено. Є 4 режими. Є Normal, High 1, High 2 та Low. В положенні Normal новий LX розташовується на 23 мм нижче, ніж попередник, що дає кращу аеродинаміку і стійкість на дорозі. А для зручності виходу пасажирів кузов в режимі лоу опускається на 27 мм. На бездоріжжі ж підвіска піднімає кузов відносно нормала аж на 103 мм. В підвізці також є пневмобалони, які дозволяють змінювати жорсткість пружин. А завтра розповімо, як позашляховик почувається на бездоріжжі і як їде дизельний LX500D.